Не огорожена специальная земля, небольшая там. Я копал там, кидал туда. Я ничего не скрываю. В той день, коли ми до вас приходили, ви сказали, що вам ліс заборонили вивозити. Заборонили? Да. Говорили це? Да. Говорили. Куди ви дівали після того, як вам заборонили? Лебедин, Сумської області. Та я чесно вам говорю. Азербайджанець Рафік Маїлов близько 5 років займається бійнею великої рогатої худоби у селі Великий Тростянець Щербанівської громади. Деякі місцеві скаржаться на сморід та рештки тварин по селу. Це якийсь такий безпреділ, який як мінімум дуже воняє. І це нестерпно, тому ми вирішили просто реагувати вчергове, бо 2 роки назад ми реагували, нічого ніхто не робить. Корови зайшли в село, коли люди посадили клубнику, часник, цибулю. Корови стоптали все просто, виноград, все передавили, все, що можна було в садку, все обірвали, все, повністю угробили все. Як розповіла місцева Олена Козаченко, трупний запах із настанням спеки посилився. Відходи після забою, за словами жительки, підприємець вивозить за територію ферми. Коли вони їх вивезуть, невідомо. Вивозять їх, вони не утилізують так, як вони повинні утилізуватися, вони вивозять їх в ліс. Просто в ліс, коли колись був так званий скотомогильник. Щодо місцевого фермера, жителі письмово звернулися до Щербанівської сільради. На жаль, жодної копійки до бюджету Щербанівської сільської ради не надходило від нього. На цій території, яка належить Щербанівській сільській раді, побудовано незаконно нове будівництво, яке позаді мене, а також огороджено забором. Немає документів земельних, які б встановлювали межі даної земельної ділянки. Цей підприємець самовільно встановив забор по тим межам, які він вважав за потрібним. Я стараюся його зробити, але виходить такий момент, що не мог його зробити так, щоб воно було всім добре. Купляємо верха, забой. Убой робимо, а потім охлаждаємо, продаємо. Прокуратура розслідує цю справу за 2 статтями Кримінального кодексу. Це забруднення земель відходами, шкідливими для людського здоров'я та зловживання службовим становищем із метою отримання неправомірної вигоди. Що потягли тяжкі наслідки, розповіла Суспільному процесуальна керівниця у кримінальному провадженні Дар'я Наренкович. В ході огляду було у якості спеціалістів залучені спеціалісти Державної екологічної інспекції Центрального округу, які в ході огляду вилучили зразки ґрунту для подальшого їх дослідження та встановлення наявності забруднюючих речовин. Було виявлено 39 вирок, які є ідентифікуючими ознаками крупної рогатої худоби. Крім того, в ході огляду на гарячому було зупинена водія, який, керуючи транспортним засобом, а саме трактором та причепом, здійснював розміщення побічних продуктів тваринного походження, не призначених для споживання людиною, на земельній ділянці. За словами Дар'ї Наренкович, нині екологи досліджують ґрунти, прокуратура ідентифікує бирки, знайдені під час огляду, та аналізують вилучену документацію. Крім цього, провели 2 обшуки – на фермі та за юридичною адресою. Поки триває досудове розслідування. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.